сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво – слава України, це гордість наша всенародна. Споконвічно долю українців і мертвих, і живих, і ненароджених пов'язують з українським козацтвом. Утім, сьогодні образ завзятого чолов'яги з характерним чубом дуже відрізняється від портрету сучасного чоловіка. Тож, чи існують козаки сьогодні і де ж їх шукати на українській землі 21-го сторіччя? На початку 1649 року на теренах Чернігівської землі виникло одразу кілька козацьких полків. Чернігівський, Ніжинський, Прилуцький, Стародубський і Київський. Українська козацька держава виникла у полум'ї війни, і все життя її було підпорядковано цій меті – здобуттю незалежності, суверенітету. Серед відомих вихідців з Чернігівщини ми можемо згадати Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Павла Полуботка. Серед відомих козацько-старшинських родин виділяється родина Лизагубів, з якою ми пов'язуємо спорудження Катерининської церкви. Сини і онуки Якова Лизагуба виконали батьківський і дідівський заповіт і спорудили цей храм. Відтоді на сьогодні він має репутацію козацького храму. Чернігівщина козацька – справедливе історичне твердження. Залишилось тільки з'ясувати, чи справді козацького роду нема переводу. Спочатку ми шукали козаків тут. Саме так сьогодні виглядає відтворена частина цитаделі Батуринської фортеці. А потім тут. Унікальність її в тому, що вона збереглася до наших часів, хоча побудована без жодного гвіздка. І навіть тут. Ми знаходимося на території палацо-паркового комплексу гетьмана України Кирила Розумовського. Утім, що більше ми подорожували, то більше здавалось, що від самого славнозвісного козацького роду нам на згадку тільки й лишились історичні пам'ятки. Але ж нарешті... У Чернігівській області, у селі Березанка, ми знайшли справжню Запорізьку Січ. Тож хто вони? Козаки сучасності. І як виглядає сьогодні козацький дух? Тиха, затишна місцевість. Уздовж манежу для тренувань виходжують благородні жеребці. Тут розташувалось ціле господарство – барани, овечки, собаки. Щоправда, лише один курінь. Утім, є оглядова козацька вишка. Усе це володіння яскравого представника сучасного козацтва Євгена Крутова. Скажіть, будь ласка, коли було створене таке групування? І коли в Чернігів приїхав, жіночка і сюди вже, ми осіли, а тут таких єдиниць взагалі не було. І хотілося б, щоб в Чернігові розвивалось, чим Україна представляє. Ладно, українські і танці є, і пісні є, і творчість гарна, всього різного. Ну і дідів, прадідів не можна забувати, що колись ми цим виживали. Виходить, що розважальні програми, то, що було бойове іскусство, а тепер як шоу. Євгене, ну я хочу спробувати, тому що все ж таки українське козачество – це візитна картка України. Тож в мене вийде? Ну як же вийде? Ну треба до початку, щоб ви уділили немного, щоб вами не ризикували, не травмували лише. До цього потрібен підготовчий період. Ви мене недооцінюєте, пане Євгене. Я готувалася, та ще й заздалегідь. Ще влітку ми завітали до кіноспортивного клубу «Казка», де мені провели чималий інструктаж. Нагрузка йде на спину, поясницю і ноги. Внутрішня частина бедер, голінь. Хорошо розробляються сустави, коленний сустав, в частності, поясниця вся, вона дуже активно працює в верховій їзді. Хорошо мати при собі плотні штани і високу обув.
тож боятися мені було нічого, і я не полягала на тому, щоб спробувати осідлати норовливого жеребця. Ми вам покажемо, що у нас роблять юніори, і ви самі скажете, чи ви готові до цього, чи не готові. Добре, домовилися. От тобі й на, щось я погорячкувала. Ні, я не зможу так ризикувати своїм життям. Боже мій. Євген – професійний каскадер і дублер. Він має досвід у кінематографі. Одна з його яскравих робіт – участь у всесвітньо відомій екранізації повісті «Тарас Бульба». Проте головна мета Євгена – виховання сучасних козаків і козачок, на рахунку яких вже безліч перемог на змаганнях міжнародного рівня. Тож, споглядаючи, козацький дух не виникає сумнівів, що немає переводу козацького роду, що козаки – це гордість України, нашу суверенну та незалежну державу, споконвічно і до сьогодення боронить і охороняє козацька воля, козацький дух, вільна душа козацького народу. Ну що, пани, є звідси порох, переходіться, кріпкали, що козацька сила, не гнуться ли ще козаки? Есть, батько, еще порох в пороховницах! Не ослабела еще казацкая сила! Не гнутся еще казаки!